найбільше вражає, це те, що ви дуже молоді. Et je trouve, dans les écoles, enfin dans les écoles en France, les étudiants sont plus âgés. У Франції в навчальних закладах студенти старші. Donc je pense que le système d'éducation doit être différent. Тому я думаю, що навчальна система, навчальний процес має бути не таким, як у Франції. Vous avez quel âge en moyenne? Скільки вам років в середньому? C'est ça. En France, ils ont plutôt 22, 23, 24, 25, même maintenant. Oui, c'est 26 ans l'âge limite. Mais âgé, on peut rentrer au conservatoire à 26 ans. У Франції приблизний середній вік студентів десь 22-23 роки, але граничний вік, коли ми можемо поступити в навчальний заклад театральний, національний, це 26 років. Et moi, je trouvais ça excessif, parce que finalement, à 26 ans, c'est déjà tard pour être un jeune premier. І Марсель каже, що він завжди думав, що це занадто великий вік, 26 років, тому що в 26 років вже дуже пізно для того, щоб виконувати роль молодого коханця, першого. Oui, parce qu'il y a une, je trouve qu'il y a une fraîcheur quand même, il y a une, justement, c'est ce que les Japonais appellent la fleur. Quand on est jeune, on a la fleur. І вік має значення, як каже Марсель, Японії кажуть, називають певну річ, яку ми маємо в молодості, квітка. І от коли нам мало років, то ми оцю квітку в собі маємо. Alors on voit quelqu'un sur la scène, on dit « Oh, comme elle est bien, comme il est bien, oh, oh ». І в таких випадках ми бачимо когось на сцені і дивимося, Боже, як класно, яка класна акторка чи актор, який він класний, яка вона красива. Mais c'est là que les difficultés commencent, parce que la première fois qu'on vous voit jouer, on vous trouve bien, on vous trouve intéressant. La deuxième fois aussi, et la troisième, si ça ne progresse pas, Але тут можуть початися складнощі, тому що перший раз ви піднімаєтеся на сцену, вас бачать і думають, що ви дуже класні. Другий теж це можливо. Третій вже, якщо далі ми не розвиваємося, то можна застрягнути в якихось своїх там природних надбаннях, які вже не вражають нікого. Alors c'est pour ça que moi j'ai retenu cette leçon. Alors les Japonais disent il faut arroser la fleur. І тому для мене дуже важливий урок, який я для себе засвоїв, і як знову повернуся до японців, які кажуть, квіти треба поливати. Et arroser la fleur, finalement, c'est faire des exercices. C'est continuer d'apprendre, continuer de faire ces exercices. І що в нашому випадку означає поливати квіти, це продовжувати займатися, виконувати вправи, навчатися, вивчати, все постійно продовжувати цей процес. Et moi, ça m'est resté dans la tête. Et depuis quand? Depuis ma jeunesse, ça m'est resté dans la tête qu'il fallait que je fasse des exercices, qu'il fallait que je continue de faire des exercices et que je continue d'apprendre. І з часів моєї молодості, коли я був такий, як ви, оце правило, воно залишилося головним в моїй голові, що треба продовжувати займатися, виконувати вправи, вчитися. Et là, grâce au Covid, j'ai découvert une méthode d'entraînement qui s'appelle la méthode Feldenkrais. І завдяки пандемії ковіду я відкрив для себе метод, який називається метод Feldenkrais. Est-ce que vous la connaissez? Чули? Ні? Personne. Ніхто не чув. Alors, vous allez regarder tout de suite. Тому зараз ви одразу маєте подивитися, що це таке. C'est un homme très intéressant et c'est d'ailleurs comment? Oui, c'est un juif ukrainien qui est parti en Palestine. Подивитися метод Фельденкрайса, і це неймовірно ефективний метод, і ця людина, вона була дуже цікава, до речі, в неї українські корені, він був українським євреєм, який поїхав жити в Палестину.
Et il est venu ensuite en France et il est devenu un très grand scientifique. І потім він поїхав у Францію і став дуже відомим науковцем. On pourrait dire un petit peu comme comment dire, un prédécesseur des notions de neuropsychologie. Можливо його охарактеризувати як передпочатківець нейропсихології. Il a été très important parce que justement, il a introduit le judo en France dans les années 1930. І він був дуже важливою персоною Франції, тому що він впровадив у Франції в 30-х роках ХХ століття джиу-джитсу і дзюдо. Mais c'était un scientifique éminent. Але це був зростаючий науковець. Avec les Anglais, разом з британцями. Il a mis au point un appareil pour détecter les sous-marins allemands. Окей, його наукова діяльність не стосується театру. Вони разом з британцями зробили якусь машину, яка дозволяла визначати підводні човни німецької армії. Et donc, en deux mots, la méthode, alors la méthode est très pratique parce que on reçoit les informations seulement par l'oreille. On ne montre pas, le professeur ne montre pas. Метод цей дуже цікавий. Ми отримуємо інформацію загалом через звук, але тут викладач не показує нічого. Il vous dit de vous allonger sur le sol. Так, отримуємо інформацію через вуха. Викладач вас просить розташуватися на підлозі. De ressentir son bassin, ses ischions, ses talons. Чути ваші кістки, сустави, бедра, коліна. Et après on plie les jambes. Потім ми можемо on les fait aller légèrement d'un côté et de l'autre. Рухатися з одного боку на інший дуже плавно. Et grosso modo, alors après c'est le coup, c'est tout ce qu'on voudra, mais c'est vraiment cette méthode m'a énormément apporté récemment, depuis 3 ans. І за певною методикою ми рухаємо тілом за певними правилами, і цей метод, Марсель каже, мені особисто допоміг протягом багатьох років і дуже багато мені привніс. Parce que, comment dire, elle n'est pas artistique. Це не артистичний метод. C'est le cerveau qui, par les nerfs, commande aux muscles, non? Його суть полягає в тому, що ми зробимо... Il faut bouger les os. Ми створюємо нові зв'язки між нашими нейронами, які командують вже нашими м'язами. C'est très intéressant pour nous. І це для акторів надзвичайно цікаво. Parce que on n'apprend pas justement quand moi j'ai suivi des cours de danse, beaucoup de cours de danse, de cours de chant. Je n'ai jamais réussi à chanter. Je n'ai jamais vraiment réussi à chanter. І каже Марсель, я багато займався, наприклад, співом, але в мене ніколи не вдалося співати. Et en danse, je ne suis pas bon du tout. І також танцями, але, на жаль, танці не Je me suis débrouillé autrement. Я зміг викарабкатися по-іншому. Mais là, ça m'apporte énormément parce que justement, je sens une souplesse, une expressivité qui sort de moi comme ça. Et donc voilà, je n'irai pas plus loin là-dessus. Так, і каже, цей метод зараз, з того часу, як він почав займатися, він дуже багато привніс професійну діяльність Марселя, тому що він відчував, по-перше, зовсім іншу плавність своїх рухів і зовсім іншу виразність. Завдяки цьому методу виразність тіла стає зовсім іншою. Je pense que le rapport, justement, ce qui y a d'intéressant, c'est qu'effectivement tout ça porte sur la respiration, non, il faut toujours bien respirer, ne jamais se faire mal. Si on se fait un petit peu mal, il faut tout de suite s'arrêter. Дуже також базується на диханні. Ніколи не можна затримувати дихання, переставати дихати. Якщо десь ми себе зробили трошки боляче, то також там є методи, яким чином обійти ці моменти. Et je sens, là, donc je peux témoigner que ces derniers temps,
en scène, ça m'a beaucoup apporté parce que j'étais beaucoup plus calme que je l'étais, beaucoup plus disponible. Consistent. Comment? Et consistent. Consistent. Oui, c'est ça. І в останні роки, з того моменту, як я почала працювати за цими методами, то я дуже сильно відчув різницю, коли я на сцені граю. Я став набагато більш спокійний. І набагато більш вагомий. Ça, c'était la première partie de ma conférence. Це була перша частина конференції. J'aborde la deuxième. Почнемо другу частину. Je l'aborde par un élément personnel. C'est que je fais ce métier depuis 58 ans. 58. А, ні. І другу частину нашої конференції почну з особистої інформації. Професія актора я вже практикую 58 років. Et je fais la méthode Feldenkrais pour arriver à 60. І я займаюся по методиці Фельденкрайса для того, щоб дійти до 60. Mais, et donc, pour arriver à 60, je vais essayer de faire un spectacle avec une comédienne japonaise. І для того, щоб дійти до цієї дати, до цього ювілею 60-річного, я роблю і готую зараз виставу із японською акторкою. Et justement, dans le théâtre japonais, il y a beaucoup de fantômes. І, можливо, ви знаєте, в японському театрі є багато фантомів, привидів. Et là, j'ai lu récemment une étude sur la catastrophe de Fukushima. І нещодавно я прочитав інформацію, матеріали про катастрофу на Фукусимі. Alors la catastrophe de Fukushima, comme vous le savez, donc beaucoup de personnes ont été blessées, beaucoup sont mortes. La ville, pour l'instant, n'est toujours pas habitée. Mais j'ai lu une étude où un prêtre zen, aidait des personnes qui avaient vécu le drame de Fukushima. Elles étaient habitées par les fantômes. Les habitants de Fukushima. Comment? Qui était habité par les fantômes? Des personnes qui avaient été à proximité de l'explosion de la centrale de Fukushima étaient habitées par des fantômes. І, як ви знаєте, катастрофа ця вона спричинила багато смертей, багато уражень. Наразі місто не заселене, але Марсель прочитав інформацію японського монаха, який розповідав про те, що люди, які мешкали навколо цього міста, вони в них наче заселилися фантоми. Et donc, c'est comme des histoires de... Elles étaient comme possédées par des fantômes. І вони були наче, я забула слово українською, як називається, коли вселяється дух якийсь в тіло і надає нормальне життя. Одержими, так. І люди були наче одержимі цими привидами. Et je me disais, quand je vais parler avec ma camarade japonaise, que je lui dis, mais tu es possédé par des fantômes, il va falloir que les fantômes sortent de toi, elle va trouver ça très compliqué, très dur à faire. І коли він, наприклад, в роботі своїй колезі японській каже, та ти якась одержима своїми привидами, для неї це буде дуже важко, це дуже важко зробити. Et j'ai trouvé une réponse. Je vais lui dire, mais non, nous, comédiens, on est possédés, nous aussi on est possédés. Але легка відповідь на це
питання, це те, що актори, ми в принципі одержимі. Moi, j'ai joué des 100 rôles, 150, je ne sais pas. À chaque fois, j'étais dans ce rôle-là. J'étais dans ce rôle-là et les rôles, vous le savez, on le sait, nous influencent. On se met un peu à parler comme nos rôles. On reprend des répliques des rôles, ça n'a l'air de rien. Mais il y a quand même une porosité entre nos vies et les rôles qu'on joue. Donc la possession, finalement, c'est quelque chose que nous, acteurs, on connaît bien dans le fond, non? І не знаю, скільки ролей я зіграв, 100, може 150, і кожна роль залишає слід. Ми завжди, коли виконуємо, граємо якусь роль, ми перевтілюємося. Потім навіть в повсякденному нашому житті ми можемо трошки розмовляти, як наш персонаж, або якісь фрази з нашого тексту використовувати в повсякденному житті. І є дуже великий оцей обмін між звичайним життям і сценічним, який дуже сильно на нас впливає. Тому ми актори, ми постійно одержимі. Donc je finis la deuxième partie de ma conférence en disant attendez-vous à être possédé pendant 50 ans. І другу частину конференції хочеться закінчити словами приготуйтеся бути одержимими під час наступних 50 років вашого життя. La troisième partie de ma conférence, elle va aborder une chose très importante, c'est que je pense qu'un acteur, une comédienne, un comédien, là vous êtes justement dans une université, il me semble qu'il faut beaucoup travailler intellectuellement. C'est-à-dire que ce qui nous nourrit, ce n'est pas simplement les rôles, ce n'est pas simplement la camaraderie, ce n'est pas simplement l'aimable plaisir d'être ensemble, de jouer, mais c'est véritablement, il faut vraiment s'atteler à l'étude. Il faut vraiment continuer d'étudier. Moi, j'ai étudié toute ma vie, j'ai acheté un nombre considérable de livres que je n'ai pas tous lus, mais je sais à peu près ce qu'il y a dedans. Et puis, il faut augmenter ses connaissances du point de vue de l'histoire du théâtre, bien sûr, et c'est compliqué. C'est compliqué parce que, par exemple, là, je suis en train de vous parler du Japon, mais je ne suis pas un spécialiste du Japon, mais j'ai quand même retenu quelques petites choses sur le Japon. Mais je ne connais pas du tout le théâtre de l'Inde, je ne connais pas du tout le théâtre de la Chine. Третю частину я хотів би розпочати з того, що актори, акторки, ми всі маємо постійно навчатися і працювати інтелектуально, тому що те, що нас живить, це не лише твори, ролі, які ми граємо, це не лише наша дружба, наші стосунки, якийсь мікрокосмос, який нас оточує. Це також наші знання про цей світ, і нам потрібно постійно вивчати, дізнаватися. Про історію мистецтва, наприклад. От каже Марсель, я купив, не знаю скільки книжок за своє життя, я не всі книжки ці прочитав. Зараз я, наприклад, готую виставу про Японію, я багато дізнався про японський театр, але, на жаль, я нічого не знаю про театр Індії. І всі ці речі, вони вас будуть живити вашу сутність, якщо ви будете все життя продовжувати вчитися, вивчати світ. Voilà, et donc effectivement, il faut étudier le répertoire. Je pense que on hérite d'un répertoire, il faut bien connaître le répertoire du Moyen-Âge, le répertoire du XVIIe siècle, du XVIIIe siècle, du XIXe siècle, du XXe siècle. Mais il faut toujours, comme ça, c'est très important de maintenir le répertoire vivant. De ne pas, bien sûr, il faut suivre, parce qu'il faut lire des choses anciennes et il faut lire des choses extrêmement contemporaines. А також треба вчити репертуар. Ми є спадкоємцями нашого репертуару і середнього віку, середніх віків, 18 століття і так далі. І наша задача, звичайно, нам треба і до сучасності звертатися, але наша задача це також зробити так, щоб ця спадщина, вона жила, щоб вона продовжувала існувати. Et il faut suivre évidemment l'avant-garde. Qu'est-ce qui est le plus à l'avant-garde en ce moment?
І також треба, звичайно, звертатися до авангарду і розуміти, що зараз є самим тим авангардом на сьогоднішній момент. Ça fait beaucoup de choses à faire dans la même journée. Це багато речей, які треба робити в один і той самий день. Cette histoire de l'avant-garde, elle est très importante, mais je pense qu'il y a une tension comme ça, aller chercher dans le passé des choses. Parce que, comment dire, aller vers des œuvres du passé, c'est aussi un travail. C'est comme un travail archéologique. Il faut gagner. Le passé nous tombe pas dessus. Le passé, il faut le conquérir. La tragédie grecque n'est plus la même. Moi, j'ai étudié la tragédie grecque il y a 50 ans. Les recherches sur la tragédie grecque ne sont plus les mêmes. On a beaucoup progressé. І що стосується цієї спадщини, так? Це не те, що падає на нас з неба, це треба шукати, це треба досліджувати, це як робота археолога, наприклад. Що, наприклад, стосується театру античної Греції, роботи, які щодо вивчення цього театру були зроблені 50 років тому, вони сьогодні не такі, як вони були. Дослідження цього театру, вони не такі, якими вони були 50 років тому. Постійно все змінюється. І постійно треба шукати. Voilà. Et puis, dans les nombreuses choses qu'on a étudiées, il y a effectivement la langue. Tout simplement la langue ukrainienne. Comment elle vit, comment on la prononce, comment elle existe. Toutes les questions qui relèvent de la linguistique, là, doivent être étudiées. І також, що стосується конкретно нас, так, в нас є велике питання мови. Яким чином вона змінювалася, еволюціонувала, яким чином вона живе зараз. Et alors là, je reviens à la méthode Feldenkrais. І зараз я повернуся до Фельденкрайста. Généralement, donc la méthode Feldenkrais, vous avez compris, c'est comme ça, c'est ici, c'est pour le bassin. Tout d'un coup, je prends la méthode Feldenkrais uniquement pour la voix. Et je m'aperçois qu'il y a des exercices, un professeur fait faire des exercices, et alors tout d'un coup, il nous fait sentir avec la langue l'arrière du palais, il fait descendre la mâchoire, remonter un peu ici, enfin, je prends une dizaine de cours, et mon articulation avait énormément progressé. Зазвичай метод Фельденкрайса це стосується суставів, бедер, легень, але також я знайшов заняття для верхньої частини мого тіла і почав з ними займатися. Там треба було, наприклад, опустити нижню щелепу, подихати, якось подивитися. Будете, коли вивчати методики, то самі зрозумієте. І каже Марсель, я позаймався 10 днів. І моя артикуляція і мова змінилися взагалі. Non, je pense que ces questions d'articulation sont très importantes. La vitesse du débit, comment dire, les facilités d'élocution, la légèreté, la vitesse, comme ça, tout ça sont des choses, comme vous le savez, qui sont très importantes pour nous. Як ви знаєте, питання вимови, артикуляції, вони надзвичайно важливі для нас. Швидкості, легкості, промови, вимови. Eh bien, j'ai terminé. І все. Це все, що я хотів сьогодні розказати. Oui, peut-être, oui. Може, у вас є питання? Як ви повертаєтесь до себе от серед усіх 100 ролей, які у вас були, як ви повертаєтесь до себе, і можливо у вас була якась аморальна роль, ви зрозуміли логіку цього персонажа, і вона стала вашою частиною, але вона стала частиною, як від'єднатися від неї знову? Alors, parmi tous ces 100 ou 150 rôles que tu as fait, comment tu te retrouves toi-même après? Et par exemple, si tu as un personnage qui est amoral et qui n'est pas un bon personnage, qui est devenu une partie de toi, comment tu le vis après? Oh, le dernier n'était pas immoral, amoral. Le dernier, non. Mais je jouais. Le dernier rôle que j'ai joué, c'est le rôle d'un vieil homme qui va visiter sa femme qui est aux soins palliatifs. Palliatifs, je mourante. Et donc... Зараз. Остання роль, яку я грав чоловіка, який приходить
лікарню до своєї помираючої дружини, яка в інтенсивній терапії. Et donc, effectivement, il est là, comme elle ne parle pas, il s'ennuie, il ne sait pas trop quoi faire, il fait un petit peu de couture, il regarde les choses. Mais ce que ce rôle m'a apporté, justement, c'était sur je trouve une question très importante pour nous, c'est la question de la durée. Comme j'étais tout seul, avec personne qui me parle, j'étais dans le temps. J'étais dans du temps. Et ça, c'était très riche pour moi comme expérience. Je pense que ce n'était pas tout à fait la question, je traduis comme ça. Oui. Я думаю, що не зовсім правильно зрозуміло питання, але я скажу все одно те, що казав Марсель, що це роль, яку він грав, він, в принципі, по суті, був один на сцені. Дружина помираюча була, але вона по сюжету в помі не відповідала, і він майже всю виставу з нею розмовляв сам на сцені. І те, що йому привнесла ця вистава, це розуміння часу, бути в часі, бути зараз тут. Et la question, donc... La question, c'est comment tu arrives à te séparer de tes personnages une fois que c'est joué. Quand tu dis que chaque personnage laisse une partie... Oh, ben... Ça vient. З приводу того, як від'єднувати себе персонажі, ну, те, що Il y a des personnages plus durs que d'autres. Je me souviens d'avoir joué un personnage dans une pièce d'Ibsen, dans Le Canard Sauvage. Dans Le Canard Sauvage, il y a un personnage vraiment, un type vraiment méchant. Il est vraiment vicieux, méchant. Et ben, quand j'ai abandonné le rôle, ça m'a soulagé. Soulagé? Ah, ouais. Je ne m'en rendais pas compte, mais ça m'a soulagé. Ну, по-перше, як я звільняюся від часто персонажів, які лишаються мені після виконання ролей. Як вийде, так і звільняюся. Це перше. А друге, каже Марсель, що різні персонажі є. І от з приводу поганих, наприклад, каже, грав персонажа у п'єсі Ібсена «Дикі гуси», дуже поганого персонажа. І коли закінчилася експлуатація вистави, він відчув полегшення. Там не було якогось закарбування цього персонажа всередині. Так? Ви радили більше читати, цікавитись, а може ви б могли щось саме порадити, конкретний матеріал, який вас здивував там останнім часом, або, в принципі, з чим ви надихаєтесь? Tu as dit qu'il faut étudier, lire, et peut-être que tu pourrais te conseiller quelque chose qu'on pourrait lire, ce que tu as fait du bien dans les derniers temps. Je lui répondrai demain. Je vais réfléchir. Je ferai une petite liste. Мені треба подумати, я зроблю список. Non, c'est intéressant. Mais il faut que je réfléchisse. Я маю подумати. Ви казали, що працюєте з японською акторкою. Мені цікаво в роботі з іноземними акторами, чи ви помічаєте відмінності в школі, відмінності в стилях і методиках навчання, чи це складає для вас проблему, ну, або якісь труднощі, можливо, в комунікації на сцені, в роботі? Tu as dit que tu travailles avec une comédienne japonaise. Est-ce que lors du travail avec les comédiens étrangers, tu rencontres les différences dans l'école, dans la méthode, les façons d'apprentissage? Est-ce que ça représente des difficultés après dans le travail sur scène? Là, on a à peine commencé le travail. On s'est connus dans un stage Kyogen, qui est cette forme. Ce sont des petites farces qui se donnent entre les noms. On joue un no, puis il y a une petite farce. On joue un no, puis il y a une petite farce. On joue un no, puis il y a une petite farce. Le Kyogen, ce sont des petites pièces comiques. Donc c'est la seule fois où j'ai travaillé avec elle lors d'un stage.
Ну, не можу зараз відповісти на це питання, тому що з цією японською акторкою я почав щойно працювати. Ми з нею познайомилися на стажі. Бачите, людині скільки років досі на стажі ходить в театрі. На стажі з японського театру Коги. І ну, я не знаю на цьому, це якісь форми театральні, специфічні японські. І вони там познайомилися і вирішили, що зроблять виставу одразу. Mais sur la question de travailler avec des étrangers, j'ai toujours beaucoup aimé travailler avec des étrangers. Je dois beaucoup aux metteurs en scène étrangers. Але загалом, якщо поглянути на досвід роботи з іноземними акторами, то я дуже любив завжди працювати з іноземними акторами, і я багато чим завдячую іноземним режисерам, з якими я працювала. Il y en avait un qui était argentin, un autre roumain, un autre allemand, un autre italien, un autre russe, un autre... À chaque fois, travailler avec un metteur en scène étranger, on se comprend très bien, ça reste du théâtre, mais c'est comme des personnalités tout à fait différentes. Ну, я працював в своєму житті з аргентинськими, з італійськими, з румунськими режисерами і так далі. І нам вдається розуміти один одного, коли ми працюємо, тому що все-таки ми лишаємося в рамках театру. Але кожного разу це як зустрічі з абсолютно новим для мене персонажем. Для актора дуже важливо відчуття, повірити, відчуття правди, такі базові речі. І мені цікаво, в чому саме ви це знаходите, тобто від чого ви відштовхуєтесь, це віра, особистість, це персонаж, тобто багато є методів і цікаво, через що саме ви відходите. On nous apprend qu'il est extrêmement important pour comédien la question de croyance, de croire, et comment toi tu trouves cette croyance quand tu joues, sur quoi tu bases, Ça change beaucoup avec le temps. Enfin, on reste exactement le même, mais on a des moi j'ai des préoccupations qui sont justement, comment dire, ravivées par des lectures que je peux faire ou des spectacles que j'ai vus. Загалом це все дуже змінні величини, і кожен раз на раз не приходиться, але часто я спираюся на читання, яке, те, що я читала, або те, що я бачив. Non, c'est quand même comme une longue navigation comme ça, où on va d'une île à une autre. А загалом це знайти цю віру, так, те, що ви робите, це як велика довга навігація між островами. Ça dépend énormément des partenaires, ça dépend principalement du texte. Le texte t'emmène vers quelque chose, des partenaires, l'espace. Головним чином залежить від тексту, який ви відображуєте. La musique, tout ça est très tâtonnant. Ваші партнери відіграють важливу роль в цьому питанні. Музика, простір, який вас оточує, все разом створює. Mais à chaque fois, c'est quand même un combat parce que au début, on est d'abord, on est très tendu, on fait beaucoup d'efforts pour bien faire les choses, on cherche, et puis avec les représentations, si on fait plusieurs représentations, on s'apaise, on est tout à fait, on change énormément au cours de l'interprétation d'une pièce. On change énormément entre la première représentation et la dernière. Загалом можна цей процес порівняти з боротьбою, і коли ми, наприклад, тільки починаємо працювати над персонажем, над текстом, над виставою, то ми напружені, ми шукаємо, робимо багато помилок, намагаємося добре зробити, але коли ми вже в процесі, ми працюємо, почали грати, дуже сильно змінюється наша гра, і ми самі від початку експлуатації вистави до закінчення. C'est comme de ce point de vue, les musiciens, les jeunes musiciens, un jeune violoncelliste, il va interpréter des suites de Bach à 7 ans, à 14 ans, à 40 ans, 60 ans, 80 ans. C'est toujours les mêmes suites de Bach, et moi j'ai eu la chance de voir Rostropovitch
interpréter des suites de Bach. Il avait 83 ans, je crois, mais on ne pouvait même plus dire qu'il interprétait les suites de Bach. І це завжди ті самі світи Баха, але от, наприклад, мені пощастило, і я був свідком того, як Ростропович 83 роки грав на своїй віолончелі світи Баха. І коли він їх грав, то можна було сказати, що це не Бах і не його світи. On avait l'impression que son archer se promenait sur les cordes. Було враження таке, що смичок просто гуляє по струнах. Без зусиль, я так розумію. C'est ça qui est intéressant. Це дуже цікаво. C'est ça qui est intéressant. Чи були у вас ролі, в яких ви довгий час не могли віднайти якийсь прояв, який вам треба передати, не могли їх зіграти так, як би ви хотіли? І як ви це бороли, як ви йшли і знаходили цей образ, цю роль, як ви в цьому випадку до цього доходили? Est-ce que tu as déjà eu des rôles que tu n'arrives pas du tout à construire ou tu n'arrives pas à faire ce que tu avais envie de faire, tu galérais et si oui, comment tu as réussi à Oui. combattre le problème? Moi, je n'ai pas fait d'école. Moi, D'accord. j'ai eu une formation très modeste. Були такі випадки, і так одразу скажу, я не навчався у вищому навчальному закладі. У мене дуже скромна освіта. Mais quand même, vers l'âge de 40 ans, je suis rentré dans la troupe de la Comédie Française. Але, незважаючи на це, коли мені було 40 років, мене долучили до трупи Comédie Française. Знаєте, це музика? J'ai joué un premier rôle très bien, Першу роль мені вдалося зіграти дуже добре, un deuxième très bien, другу також дуже добре. et un troisième qui était une tragédie de Corneille, І третя роль – це була трагедія Корнеля. que je connaissais pourtant bien, pas du tout bien, pas manque de formation. І в третій своїй ролі в трупі Comédie Française це була вистава по Корнелю, трагедію, яку, до речі, я добре знав, але втілити персонажа мені не вдалося дуже добре. Heureusement, Через брак освіти. j'ai quand même fait des progrès. Et à la 40e représentation, На щастя, мені вдалося все-таки прогресувати, і на 40-й виставі j'étais beaucoup mieux. я вже був набагато кращий. Et j'ai de la chance parce que c'est celle-là qui a été enregistrée à la radio. А в чому мені взагалі дуже пощастило, що саме ця 40-ва вистава була записана на радіо. Mais je jouais à côté, d'abord, j'avais des camarades de mon âge qui étaient mais vraiment excellents, et il y avait un comédien plus âgé que nous qui était vraiment admirable. І що мені допомагало, це партнери. Я грав на сцені з партнерами мого віку, які були неймовірні. І також у нас був партнер, який був набагато старший, і він взагалі був визначний. Et c'est vrai qu'on apprend beaucoup, moi j'ai beaucoup appris avec des comédiens plus âgés, des comédiennes ou des comédiens plus âgés que moi. І я багато взагалі чому навчився в професії завдяки акторам і акторкам старшим за мене. Quand j'étais jeune, il y a une pièce qui s'appelle L'échange de Paul Claudel. Bon, c'est deux personnes jeunes comme ça qui sont là, qui sont autour comme ça. Et puis, alors donc je trouvais qu'on jouait pas mal, on jouait bien, enfin c'était pas mal. Mais arrivait une comédienne qui n'était pas beaucoup plus âgée que nous, mais qui avait 40 ans. Et alors là, quand elle entrait, je comprenais que
ce qu'on venait de faire était bien, mais c'était très peu de choses par rapport à ce qu'elle faisait. І, наприклад, коли я був молодий, я грав на виставі Поля Гнуделя «Огонь», можливо, ви знаєте, і там є два молодих персонажі, які між собою взаємодіють. Ну і ми там взаємодіяли, це було все дуже добре, але потім з'являвся персонаж, не набагато старший за нас, і акторка, якій 40 років, і вона заходила коли на сцену, то ми одразу розуміли, що щось пішло не так у нас. De la même façon que c'est bien de lire, c'est bien d'aller au théâtre et d'entendre les meilleurs, les comédiens, de repérer dans les comédiennes et les comédiens ukrainiens ceux que vous aimez, qui vous paraissent de grands comédiens, parce que ça, ils vous transmettent même comme spectateur quelque chose. Parce que vous entendez où ils sont, où est leur esprit, où est leur voix. C'est très important. Il faut idolâtrer les grandes comédiennes et les grands comédiens. І дуже важливо слідкувати за акторами, які вам подобаються, українськими і не тільки, які вас надихають, розуміти, де вони, в якому місці вони знаходяться, де їх думка, де їх голос. Постійно бути натхненним роботою старших поколінь і підносити їх. Il n'y en a pas beaucoup, nous on fait de notre mieux, mais il n'y a pas beaucoup de très grands comédiens. Il faut que vous puissiez, vous, les nommer, dire, voilà, moi je connais telle grande comédienne ukrainienne, 1, 2, 3, 4, 5, et puis ensuite, après, il y a aussi les comédiennes allemandes, il y a les comédiennes anglaises, il y a les comédiennes qu'on peut voir au cinéma qui font aussi du théâtre, il y a d'immenses comédiennes ou comédiens de cinéma. І ви маєте всі бути в змозі перерахувати ось українських, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5 акторів. Їх не так вже й багато, такого старшого покоління, але ви маєте бути в змозі перерахувати акторів, якими ви надихаєтеся, а також виходити за межі України і дивитися і серед німецьких, і англійських, і французьких, і також і кіно, не забувайте, там, де дуже багато хороших акторів. Vous ne pouvez pas vous en rendre compte, mais moi, maintenant qui est tellement vécu dans le théâtre, j'ai plaisir à me souvenir des grandes comédiennes, des grands comédiens avec qui j'ai joué, que j'ai vu jouer. Je fais la somme de toutes ces personnes que j'ai rencontrées et qui m'ont beaucoup aidé. On apprend beaucoup au contact d'un grand comédien. Quand on a un partenaire plus âgé ou même un partenaire de son âge, ça arrive très souvent que votre propre partenaire, vous sentez très bien qu'il est beaucoup mieux que vous, qu'il est plus juste, comme ça. Il faut très vite se caler sur ce qui se dégage de lui. І зараз ви можете не усвідомлювати, але я, як людина, яка стільки вже років в театральному мистецтві на сцені, я зараз з великим задоволенням згадую всіх тих акторів дорослого віку, яким надихався я в своїй молодості. І треба вміти вчитися. Ми дуже багато навчаємося від партнерів. І також це можуть бути партнери і нашого віку. Можливо, таке було, однозначно десь було, що ви якусь граєте виставу, сцену і відчуваєте, що ваш партнер трошки краще, ніж ви. То треба одразу вміти підлаштовуватися на його хвилі і навчатися, не заздрити йому, а налаштовуватися на цей рівень. Mais ça ne doit pas nous empêcher de nous lever le matin en nous disant « je suis là ou le meilleur ». Але все це не має нам забороняти кожного ранку вставати, дивитися на себе і казати «я найкращий». Давайте будемо завершувати, бо Марсель сьогодні тільки приїхав. Давайте ще, я вам хотів У мене останнє питання. Яка мета вашого приїзду в Україну, яка зараз воює з Росією? Яка мета? Що ви тут будете робити в Україні? Чи відчуваєте ви зараз оцю війну з Росією? C'est quoi le but de ton arrivée? Qu'est-ce que tu vas faire pendant ces jours et pourquoi tu es venu pendant la guerre? Est-ce que tu la sens? Je vous remercie de me poser la question.
Je suis venu ici parce que il y a un front de la guerre et je considère que c'est un front qui défend l'Europe. Donc je suis venu ici par solidarité avec mes collègues, avec vous, avec les professeurs, les gens de ma génération, et pour participer, pour être là et aider dans l'éducation des jeunes artistes. Дякую вам за запитання. Я приїхав, тому що за декілька сотень кілометрів звідси знаходиться фронт, який, на мою думку, захищає Європу. І я приїхав сюди через солідарність. Я приїхав сюди бути зі своїми колегами, педагогами. Я приїхав для того, щоб привнести те, що я можу привнести в навчальний процес. Я хочу приймати участь в цьому фронті хоча б таким чином. Дякую. Я просто хочу сказати одне слово, щоб ми в кінці зробили загальне фото. А, Щоб ми відпустили наших гостів. Останнє буде питання, добре, ми прямо йдемо на кінцю, а потім ми продовжимо. З якими складнощами ви зустрічалися на сцені? C'est quoi les difficultés que tu as rencontrées sur scène? Pour rester sur la dernière question, j'ai moins rencontré de difficultés qu'au front. Щоб лишитися на попередньому більш питанні, я б сказав, що я на сцені стикався із меншою кількістю складнощів, ніж на фронті, можна розуміти. C'est pour ça que si vous voulez, sur la question du répertoire, mais c'est une question qu'on peut débattre ensuite, c'est vrai qu'il y a le répertoire classique dont j'ai parlé, mais c'est vrai que vous êtes dans un pays en guerre. Quel théâtre fait-on dans un pays en guerre? Moi je pense que c'est très important qu'on continue de jouer le répertoire, mais en parlant tout à l'heure avec la directrice, beaucoup d'étudiants, notamment de cinéastes, d'anciens étudiants, de vos collègues il y a quelques années, sont au front. Et c'est la question de ce qu'on fait, mais vous êtes en train d'apprendre, mais la question de ce qu'on fait dans un pays en guerre, elle est complexe. І також я говорив про репертуар, і дуже важливо підтримувати і робити так, щоб репертуар класичний жив, але ми зараз, ви знаходитеся в Україні у війні, і дуже велике питання, який театр грається в країні, яка перебуває в стані війни. І коли ми були на зустрічі з ректоркою, до зустрічі з вами, вона розповідала про те, що ваші колеги, колишні студенти на фронті, і вони, окрім того, що воюють, вони також знімають там фільми. Ну і це питання велике, яким саме театром ми займаємося під час війни.